Хуртовини повертаються. На Україну сунуть снігопади, штормові вітри і морози подекуди до мінус 11. Негода рухається з заходу. Там напередодні залишилися без електрики близько 400 населених пунктів. Рух на дорогах зупинявся через замети. Як боролися з наслідками стихії на Закарпатті, Львівщині та Рівненщині? В наступному сюжеті. Через сильні снігопади в горах Закарпатської області на дорогах утворилися довжелезні затори. Рятувальникам довелося витягати вантажівки з заметів. На Львівщині за добу випала майже місячна норма опадів. Без електрики залишилися 330 міст і сіл. А на кордоні з Закарпаттям утворились величезні затори. Великогабаритну техніку довелося евакуювати трьом бригадам рятувальників. Було здійснено евакуацію і буксирування 48 одиниць великовантажних автотранспортних засобів. Також здійснювалася координація мобільною оперативною групою головного управління всіх сил і засобів і служб, які були задіяні до проведення рятувальної операції. На Рівненщині снігопад встиг накоїти чимало біди. Повалив дерева, обірвав лінії електропередач, у кветах позастрягали автівки. Рятувальниками спільно з працівниками патрульної поліції та дорожніми службами було надано допомогу 63 громадянам. Було витягнуто з кюветів або відбуксировано 29 одиниць автотранспортної техніки, серед яких 24 вантажівки, 4 легковика та один мікроавтобус. Наслідки поступово ліквідовують. У Рівному шляховики добу працювали практично без перерв. Складні погодні умови, то й робота складна. Але ми залучили всю наявну техніку, яка була в нашому підприємстві, залучили тракторну техніку житлових підприємств і комунальних. Без електрики в області залишилось понад 70 населених пунктів. Енергетики намагаються якнайшвидше відновити електропостачання. По області було знеструменими 72 населених пункти. Ускладнений доїзд, переметені дороги, багато ліній електропередач знаходяться у полі. Синоптики кажуть, це все наслідки італійського циклону. Він зачепить західні, центральні та північні області і до середи вже покине Україну. Ольга Клюєва, Марина Коваль, Галина Якушка, Микола Василюк. Новини телеканал «Інтер».